Президент на Закарпатті, новий голова обласної адміністрації, таємничі списки та кошти платників податків. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Новий голова обласної адміністрації. Призначення та розмови. Палац культури на майже 60 мільйонів. Грошей забагато не буває. Розвиток спорту. Тячівська громада дивує інфраструктурою. Готуються до навчання. Реконструкція освітніх закладів. Стежками Карпат. Неймовірні подорожі неймовірним Закарпаттям. Також сьогодні про старі обличчя нової влади, про питання виборів, політичні заяви, децентралізаційні питання виконання бюджету та затримання рекордних партій на кордоні. Про це все дивіться вже за мить. Політична партія «Слуга народу» перевіряє інформацію про російське громадянство Михайла Соколова, котрий балотується до Верховної Ради по списку партії. Про це в інтерв'ю «Цензорнет» повідомив голова «Слуги народу» Дмитро Разумков. Соколов – не єдиний кандидат від «Слуги народу», до якого в ЗМІ та громадськості виникли питання. Наприклад, під номер 78 у списку йде Ольга Кавун. Разом з батьком вона володіє ресторанним бізнесом на території анексованого Криму. Нагадаємо, нещодавно на Закарпатті з'явилася інформація про те, що команда «Слуги народу» по виборчому округу номер 72 висунула мажоритарником фаната Російської Федерації. На збереженому зображенні мажоритарник від партії «Слуга народу» поширив допис публічної сторінки «Я люблю тебе, Росія». Після поширення зображення в соцмережі Facebook відповідний допис на сторінці Вадима Носи зник. Про це повідомили закарпатські ЗМІ. Журналісти програми «Схеми» виявили цікавий факт про одного з кандидатів від «Слуги народу». Мова йде про Андрія Холодова, який йде під номером 22 в списку партії. Як дізнали журналісти з австрійського реєстру нерухомості, кандидат має у власності елітний маєток у Відні. Він був придбаний у 2013 році за 6 мільйонів євро. Будинок знаходиться в найбільш елітному спальному районі Відня, крім того, 5 хвилинах від будинку українського олігарха Дмитра Фірташа. Разом з тим, Андрій Холодов є кумом голови партії «Опозиційна платформа «За життя» Віктора Медведчука. Дітей подружжя хрестила Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, розповідають журналісти. Про те, що в списку партії «Слуга народу» є помічники екс-регіоналів та порошенківців, заявили в Русі чесно. Голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков 4 роки був членом партії регіонів, працював помічником регіоналки. Керівник виборчого штабу партії Олександр Корнієнко та ідеолог партії, представник президента в парламенті Руслан Стефанчук були помічниками депутатів-нунцівців. У списку кандидатів «Слуги народу» до Верховної Ради балотується майже 40 повних тезок помічників нардепів різних скликань, які, ймовірно, є одними й тими самими особами. Про це повідомляє рух «Чесно». Серед них помічники Табачника, Курлаєвської, Сівковича, Геращенка, Кубіва, Катеринчука. Також помічники депутатів з партій регіонів, блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Батьківщини, Самопомочі та партії Відродження. Про це йдеться у заяві. Першим заступником голови Закарпатської облдержадміністрації Ігоря Бондаренка стане колишній голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Таким питанням задавали ще мало представників громадськості та журналістів. Нагадаємо, Сергій Гайдай – діючий депутат Мукачівської районної ради від блоку Петра Порошенка, очільник фракції БПП в районній раді. Ну і раніше депутати Мукачівської районної ради оголошували Сергію Гайдаю недовіру, вказували на невідповідність займаній посаді, а Служба безпеки навіть позбавила його доступу до державної таємниці. Закарпатці вже звернулись до Зеленського з питанням, невже немає нових та кращих кандидатур, де обіцяне очищення влади та нові обличчя. Йдеться в публікаціях ряду закарпатських ЗМІ. Тим більше, що резонанс викликала й публікація на сайті «Кореспондент.нет», в якій йдеться про наступне. Цитую, справа в тому, що цей екс-чиновник, будучи на посаді, обклав так званим податком за рішалово всі фірми і підприємства, які виконували державні замовлення в Мукачівському районі. За вирішення питань виграш тендеру тощо із виконавців брав 15%. За словами одного з галузевих керівників Закарпатської облдержадміністрації, Гайдай збирає всіх начальників відділів і управлінь облдержадміністрації і озвучує їм умову, за якої вони можуть залишатись на своїх посадах. Умова проста, тотальне підпорядкування йому, як смотрящому від Закарпаття, від команди «З». Причому цей чоловік ще навіть не призначений офіційно на жодну посаду. Кінець цитати. У статті йдеться, як хизується в своєму оточенні сам Сергій Гайдай. На Закарпаття він потрапив через свого товариша і покровителя Ігоря Палесю, керівника партії «Укроп» на Волині. Словом, у 2015 році Гайдай потрапив на Закарпаття саме за квотою Коломойського, йдеться в публікації на «Кореспонденті». Про те, як минув візит Зеленського на Закарпаття в якості президента, про що говорили та які питання йому задавали у матеріалі моїх колег, дивіться далі.
вперше з часів незалежності губернатори області представляють не в обласній адміністрації. Зараз призначити і привітати нового голову нашої Закарпатської області Ігоря Бондаренко, ваші області. Це указ президента, він є. Так, і, будь ласка, посвідчення зараз можна аплодувати. Закарпатці жартують, якби у театрі було б зрозуміло, зважаючи на акторські таланти президента Зеленського. Зібралась на митниці з певним активом. Напередодні жодних офіційних анонсів від речників, складна акредитація, однак журналісти таки запрошують на представлення голови ОДА на митницю. А скажіть, будь ласка, є контрабанда у вас? А? Є. А як ви з цим боретесь? А яким чином? Відповідно закарпатці. Перед президентом щодо боротьби з контрабандою доповідають керівники Львівської, Чернівецької та виконувач обов'язків Волинської митниць. Кількість справ про порушення митного цього року впала за рахунок того, що в листопаді 2018 року були прийняті закони 2611-2612, які регулювали митну охорону Євробляк. І відповідно громадяни мали можливість оформити такі транспортні засоби зі сплати добровільного внеску суми 8500 гривень. Дісталося і Станіславу Балуєву, керівнику Закарпатської митниці ДФС, який наразі у плановій відпустці. Кожного з них з посад попросили. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. В іншому випадку їх повинен звільнити виконувач обов'язків голови ДФС Олександр Власов, який у свою чергу заявляє про низькі заробітні плати митників та необхідність запровадити митного аташе, що дозволяє оперативно обмінюватися між країнами інформацією та протидіяти контрабанді. Озвучив і необхідність запровадити електронну митницю, але для цього потрібне фінансування. Для того, щоб зробити електронну митницю так, щоб вона функціонувала, наші держави, по-перше, на всіх митних постах автомобільних, які 74 міжнародних, треба ще приблизно по 1,5 мільярда гривень. Закарпаття не остання область у структурі контрабанди, яку перевозять в тому числі і через піджаків. Якщо комусь здається, що ми щось не знаємо чи щось невідомо, то ви помиляєтесь. Близько 40% всіх проблем, які ми маємо від контрабанди, це якраз оцей фронт. Цей, це ці підробки, ці обмани, да, і всі. Відсотків 25 – це зеленка, так звана. Що це таке, ви знаєте краще за мене. Да? Там це через річки, тунелі. Дієвим механізмом протидії контрабанді і раптова заміна керівників на місцях. Свого ж позбувся керівник Чопського прикордонного загону Юрій Михалюк, який далі роботу продовжить в іншому регіоні. Щоб не всі керівники на місцях розуміли, відповідальність, яка на них покладена за суттєві прорахунки в організації служби щодо пункту пропуску тиса, де я неодноразово вказував на існування схеми італійських посилок, і мене не було почуто. Я направив до вас резерв начальника регіонального управління, і мене знову не почули і продовжили бавитися цією схемою, заходячи по схемі піжаків вже китайські товари. Щоб боротись з контрабандою, потрібно об'єднати дії правоохоронців. Адже, за словами Володимира Зеленського, контрабанду в області контролював відділ К, тобто той самий, який мав її протидіяти. Зміни вже відбуваються, і вони відбуваються не тільки у підрозділах К, вони відбуваються і на рівні голів Служби безпеки України в областях, керівників. Я зараз кажу про Закарпаття. Конкретно. На наступному тижні. Так, будь ласка, змініть їх. Боротися з контрабандою пообіцяв і новопризначений голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. Він також звернув увагу на проблему екології, незаконної рубки дерев та трудової міграції. Особливу увагу обіцяє приділити кадровому забезпеченню. Для мене головним критерієм персональних кадрових підходів буде відданість справі, ефективність і професіоналізм та незадійність у процесах незаконного збагачення. Також Володимир Зеленський закликав правоохоронців або працювати на результат, або звільнятися. Ми нікому нічого не залишимо. У нас буде своя прокуратура, у нас будуть нормальні відносини з Нацполіцією. Повірте мені, не казати про маленькі зарплати, не жалітися. Є такий час, коли можна стати всім дійсним, без пафосних слів патріотами, а просто стати професіоналами і просто працювати. Вже у понеділок обіцяють підписати указ про боротьбу з контрабандою. А після завершення церемонії жодного брифінгу чи виходу до преси. Президент та голова обласної адміністрації сіли в машини і поїхали по справам. А журналісти тим часом так і не змогли отримати відповіді на питання, які їх цікавили, адже задавати їх було нікому.
І до інших подій. Всесвітньо відомий кардіохірург Василь Лазуришинець підтримав Валерія Лунченка на виборах до Верховної Ради. Про це керівник Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова повідомив на своїй сторінці в соцмережі Facebook. Цитата Василя Лазуришинця. «Представляти вас у Верховній Раді було б для мене великою честю. Майже 40 років я віддаю себе улюбленій професії. Роблю все можливе для того, аби українська медицина наближалась до світових стандартів. Завжди особисто відповідаю про результати своєї роботи, багато чого з колегами змогли досягти. Розумію, що вітчизняна медицина потребує системних змін, тому збирався до парламенту. Після подачі документів мав час на роздуми і вирішив, що слід зосередитись на своїй професійній сфері. Тому на цій діяльності найближчим часом і зосереджусь, адже тисячі пацієнтів чекають на допомогу. Саме тому я вирішив зняти з виборів свою кандидатуру, тим більше, що у нас в Хусті є гідний кандидат, який дуже багато зробив для нашого краю. Молодий, енергійний, принциповий, він своїми справами довів, що зможе змінити життя наших земляків на краще. Це Валерій Лунченко, йдеться у повідомленні Василя Лазурошенця. Кандидат в народні депутати України Василь Петьовка закликав інших кандидатів не продаватися та гідно вести боротьбу. У виборчому окрузі номер 72 з центру в місті Тячів, що включає Тячівський та Рахівський райони, зареєстровані 19 кандидатів в народні депутати. Василь Петьовка зробив звернення до інших кандидатів. У зверненні йдеться про наступне, цитую. Закликаю вас, шановні кандидати в народні депутати по ТВО номер 72, не піаритись на тому, що вас хтось просить, щось обіцяє, та нібито закликає знятися з реєстрації. Нікого не слухайте та не продавайтеся за жодні гроші. Майте власну гідність, слухайте голосу своєї совісті, дотримуйтеся принципів моральності та справедливої конкурентної боротьби. Остаточне слово у цих перегонах, як завжди, за виборцями, які 21 липня дадуть належну оцінку діям всіх, хто прагне стати народним депутатом від цього округу. Йдеться в заяві в кандидата в народні депутати по ТВО номер 72 Василя Петьовки. В Ужгороді експерти розповіли про перебіг виборчої кампанії на Закарпатті, то ще є порушення та які прогнози дають фахівці щодо явки виборців. Дивіться в продовження. Позачергові вибори до Верховної Ради, які відбудуться вже менше ніж за 3 тижні, пройдуть за старою змішаною системою. Половину складу парламенту обиратимемо за пропорційною системою, тобто за партійними списками. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це означає, що громадяни повинні обрати собі такого депутата, який захищатиме інтереси закарпатців у Верховній Раді України, та й надалі зможе залучати ресурси на розвиток краю. Але мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій, зроблю то, так далі, так далі, так далі. Цього немає. Є або такий підкуп на округах, або фейки. Чому вони вже зараз не працюють з порядком денним в парламенті? Я бачу, що вони там хто на морях, хто де. Типу, камон, ви будете народними депутатами, ви будете представляти регіон. Ви маєте працювати, у вас буде зарплата, у вас буде якийсь штат, ви маєте ухвалювати закони. Я не кажу, що зараз вже мають вони пропонувати якісь законопроекти, але чому зараз вони не працюють, принаймні, з набором команди? На Закарпатті є 6 виборчих округів, а це означає, що регіон у парламенті представлятиме 6 депутатів-мажоритарників. Це також радянська, абсолютно радянський стереотип. Чим більше людей приходить на вибори, тим краще. Та ні, та немає це абсолютно ніякого значення. Хто хоче, той йде, той голосує. А той, якому все одно, та краще, якщо він не голосує. Ефективність нових облич, коти балотуються до Верховної Ради, політологи схилі не ідеалізувати. Якщо говорити загалом про Закарпаття і про 68-й виборчий округ, то буде вестися боротьба в основному це між діючими депутатами, які вже є депутатами Верховної Ради, і новими представниками, які десь будуть з ними конкурувати, будуть їх критикувати, десь в певному дискредитувати. Ну, а старим депутатам треба буде давати звіт і, знову ж таки, десь будувати плани на майбутнє і пропонувати, що вони взагалі здатні зробити наступні 5 років. На думку професора Сергія Федаки, на закарпатських округах переможуть кандидати з парламентським досвідом. В цілому ж, якщо брати 6 закарпатських округів, то дуже я сумніваюся, що пройдуть якісь нові обличчя. Гадаю, що на кожному із 6 округів переможуть люди вже із парламентським досвідом. І, можливо, це не найгірший варіант порівняно із тою хвилею дилетантизму, яка зараз насувається на керівні органи України. Нові обличчя – це хто? Типу, це просто молодь,
яка, ви запитаєте в них, що таке політична влада, або чи читали вони, бодай, не знаю, там, Макіавелі, це найбільш попсовий політологічний автор, умовно кажучи, хоча не менш ґрунтовний. Я кажу, що дуже є велике питання, що таке новий кандидат, тобто що він може запропонувати? А от що точно потрібно Закарпаттю, наголошують експерти, так це продовження спільної роботи закарпатських депутатів-мажоритарників задля вирішення пріоритетних проблем краю. Я дуже хотів би, щоб все-таки позитивні елементи згрупувалися, і ми отримали ще один продукт в результаті парламентських виборів. Це активну регіональну групу народних депутатів. У цілому ж експерти зауважують, що виборці повинні вимагати від кандидатів-мажоритарників конкретний план дій на наступні 5 років. Ви вимагаєте від кандидатів більше щирості. Хай вони конкретно розповідають, що, як вони будуть робити. А не, от, ну, ви за мене проголосуйте, а ми там розберемось. Ну, типу, або, ой, ви знаєте, там, якби, я мусив так зробити. І до інших подій. На митному посту Солотвино 3 липня митники запобігли незаконному вивезенню бурштину. Йдеться про 43 кілограми сонячного каменю. Митники виявили транспортний засіб із загального потоку, направивши його бокс для проведення поглибленого огляду. В результаті огляду автомобіля митники виявили необроблене каміння бурштину різних розмірів, яке знаходилось в коробці передач та подвійному днищі авто, приховуване від митного контролю. Було виведено з зеленого коридору вказаний транспортний засіб, червоний коридор, направлено до боксу поглибленого огляду. І там, за результатом рутинної пошукової роботи, власних навичок співробітників митниці, було також виявлено камінь бурштину, яке вже знаходилося, однак, в двох місцях приховування, а саме в панелі приладів транспортного засобу та у паливному баку. Ну і далі про не зовсім чисті схеми, але вже інших масштабів. Палац культури і мистецтв в місті Мукачево – будівля, на яку містяни чекають ще з 2012 року. Попередня каденція влади під керівництвом єдиного центру та його лідерів так і не довела розпочати до кінця. У 2018-му обирали нового підрядника, навіть встановили терміни здачі. Здавалося б, що фініш близько. 30 червня 2019 року – день, коли громада мала побачити оновлену будівлю. Проте вже традиційно будівництво масштабного проєкту в місті над Латорицею не закінчилося вчасно. Цифри, які виділяють на цей довгобуд, насправді шокують. Близько 60 мільйонів. Зараз використали вже більше 27 мільйонів, з яких, за розрахунками будівельників, цілком імовірно, що хтось, так би мовити, зекономив близько 9 мільйонів. Тож, серія третя з циклу, грошей багато не буває, куди і на що в Мукачеві зникають кошти платників податків. Ми, нагадаю, нічого не стверджуємо, тільки припускаємо і очікуємо на цифри та розрахунки, доводи та умови їх виконання. Тож, далі про Палац культури за 60 мільйонів народних грошей, який би мав працювати вже з минулого тижня. Близько 7 років назад на місці цієї будівлі був будинок офіцерів. У 2012 році попередня каденція міської ради і колишній міський голова вирішили продати існуючий на той час будинок культури, який розташовувався на площі Кирила і Мефодія в центрі міста. Із такою аргументацією, що ці кошти від продажу будинку підуть на реконструкцію нового палацу культури, який буде розміщений в бувшому будинку офіцерів. У 2012 році представники міської влади запевнили, ремонтні роботи будуть завершені до кінця 2015 року. Назвали кошторисну вартість робіт – 15 мільйонів гривень. Кошти на реконструкцію надходили із бюджету розвитку міста. Також до ремонту нового палацу культури планувалось залучити кошти від продажу бетонних плит із нашого Мукачівського аеродрому. Практично декілька років цей ремонт, цей об'єкт був якби заморожений. У 2015 році, коли прийшла нова каденція депутатів, питання палацу культури знову було підняте. В минулому році, в травні місяці, було проведено тендер, підписано договір із підрядною організацією «Укрпромбуд». На близько 44 мільйонів гривень сума виконання робіт. Кінцевий срок здачі об'єкта складав 30 червня 2019 року. Масштабні об'єкти, які будуються чи реконструюються в місті, вони здійснюються із порушенням терміну виконання робіт. Питання скоріше не до підрядних організацій, а саме до керівництва міста. Скільки в загальному вже пішло коштів на цей об'єкт, підрахувати неможливо. Це, напевно, треба залучати якісь органи фінансового контролю. Наразі ж фінансові аналітики проаналізували, яка ж реальна вартість будівництва такого проекту. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9
тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Загальна площа реконструкції – 2064 квадратних метрів. Вартість одного квадратного метра реконструкції – 9 тисяч гривень. Всього приблизна вартість реконструкції 2064 квадратних метрів множимо на 9 тисяч – близько 18,5 мільйонів. Станом на 1 січня 2019 року використано 27 мільйонів 600 тисяч 876 гривень. Питання, куди і на що пішли 9 мільйонів коштів платників податків. Схема дуже проста. Міняється не один підрядчик. Міняються суми, плавно переходять ці суми не для закінчення цієї реконструкції, а плавно переходять по кишеням наших чиновників. Передбачалося 18, а на сьогоднішній день 59 мільйонів. Ба більше, загалом вже передбачено на довгоочікувану будівлю більше 59 мільйонів гривень. Це фірми, які, в принципі, не є платниками податків міста Мукачево, тобто це міжміські підрядчики, які, в принципі, не зацікавлені своєчасно виконувати цю роботу, а зацікавлені з власною вигодою, з вигодою для чиновників робити ті роботи, які, в принципі, проплачуються фактично, а виконуються, на жаль, дуже погано. Це мені нагадує ту думку, що наша влада і сьогодні популістично відноситься до своїх виконавських обов'язків. Влада не хоче працювати на благо наших мешканців. Влада забула, що сьогодні місто Мукачево, крім того, що немає будинку культури як такого, вона не має ні об'єктів для дитячого відпочинку, вона не має спортивних об'єктів, вона взагалі нічого не має. Вони сьогодні максимально думають над тим, щоб забезпечити свої власні кишені. Але що цікаво, термін виконання робіт був зазначений 30 червня 2019 року. Нагадаємо, це не єдина фірма, яка не вкладається у терміни, визначені договором. Така ж сама ситуація з будівлею ЦНАПу. Чому так відбувається? Ну, я вже наголошував, що це здійснюється різними підрядними організаціями, тому я думаю, що тут питання скоріше не до підрядних організацій, а саме до керівництва міста, до тих відділів і управлінь, які виступають замовниками і які контролюють проведення цих робіт, контролюють акти виконаних робіт, контролюють графіки проведення робіт. Тому потрібно у них запитувати, чому вони так допускають, що дійсно ці ремонти здійснюються із такими великими затримками, хоча міська рада виділяє достатньо коштів на здійснення цих робіт. Чому на ремонти будівель бюджетом передбачають більше коштів, ніж вираховують аналітики? Чи буде розірваний договір із недобросовісними підрядниками, які не своєчасно виконують роботу? Чи будуть повернені кошти, які вже вкладені в реконструкцію? Та скільки ще чекати на обіцяний палац культури та мистецтв? Поки що ця будівля залишається таємницею і ставить перед суспільством більше питань, аніж є наявних відповідей. Тож Палац культури та мистецтв мав бути зданий в експлуатацію 30 червня. Наразі об'єкт готовий на 70% і знову обман та виконавці за межі області. Схема, яка мукачевцям не приносить жодної користі. Підсумовуючи всього, на Палац культури передбачено майже 60 мільйонів гривень. Наразі, за інформацією міської ради, використано більше 27 мільйонів. Після консультацій з будівельниками стає зрозуміло, що наразі використано фактично не більше 18,5-19 мільйонів. Питання, де є різниця від цієї суми. Ми готові почути думку міської влади, подати їхню позицію, аби вони чітко роз'яснили, чому з'ясовуються мільйонні переплати, а це кошти мукачевців. Наразі мова йде про майже 9 мільйонів і ще невідомо, на що 25 мільйонів. Просто вдумайтеся в ці суми. До слова, коштів у місті завдяки платникам податків предостатньо, наразі лише 20 мільйонів знаходяться на депозитах. Тож така математика в місті номер один. Нагадаю, керують Мукачевом представники єдиного центру. Тим часом, поки мукачевці скаржаться на відсутність спортивних майданчиків, у маленькому Тячі, яке не називає себе містом номер один, спорт розвивається. Створенням Тячівської об'єднаної територіальної громади дало змогу розвивати важливі соціальні проекти, на які раніше коштів не було. Особливу увагу тут приділяють розвитку спорту. Вже побудовано низку великих та малих спортивних об'єктів. У громаді з'являються щораз нові спортивні секції, а талановита молодь робить успішні кроки у спортивній сфері. Подорожі можемо стати, а ви нам можете допомогти.
Тячівська громада була однією з перших, де запрацювала реформа. Сьогодні доказом позитивного досвіду є значна кількість втілених в життя задумів. Міський голова Тячева охоче ділитися секретами успіху з колегами, серед яких і фінансова складова. Наскільки нам дозволяє бюджет і наші можливості, ми приділяємо увагу розвитку спорту. Тут треба відмітити, що ми десь були учасниками і державних програм по будівництву спортивних майданчиків. Я це я маю відмітити. Деякі моменти ми використовували з Державного фонду регіонального розвитку, але сама велика частина коштів, звичайно, вже це більше 70% це буде з місцевого бюджету. Переконатись на власні очі в успішності даної стратегії охочі змогли, відвідавши новий спортивний комплекс «Арена». Змагання баскетбола і так далі. На вищому рівні, тобто бої без правил, у нас тут були змагання, можна такого масштабу сказати, всеукраїнського. І зараз 12-13 жовтня ми плануємо вже приймати на рівні Європи оці. Секції додавалися у нас, проводиться у нас тут карате «Київ-Кінчай». Дуже багато діточок заінтересованих, батьки дуже задоволені тренерами і так далі. Змагання обласні, міжнародні. Приїжджають до нас з Угорщини, з Польщі, з Литви і ряд Румунія і так далі. Міжнародний був футбол, був міжнародний, значить, по волейболу. Румуни приїжджали, словаки приїжджали. Ну, тобто людей багато зацікавлено. І надалі у нас йдуть багато пропозицій щодо надання більш проводити змагань. Тобто цей комплекс побудований на такому рівні, що він є єдиний в області, ну, саме собою в Україні є в Лічівську і в Тячеві. Спортивний комплекс є гордістю міста, але він далеко не єдиний об'єкт в даній сфері. У місті функціонує відкритий і закритий басейн, ви можете ознайомитися. В кожному населеному пункті, при школах, практично при всіх школах у нас вже за ці роки побудовані сучасні спортивні майданчики. В місті у кожній школі і плюс на стадіоні великий майданчик 60/40. Ви будете сьогодні бачити, будете мати можливість ознайомитися з спортивною інфраструктурою стадіона. Для експертів в області децентралізації Тячівська громада є чітким і зрозумілим прикладом успішності реформ. Кажуть, решті громад зволікати з об'єднанням не варто. Тячівська громада настільки опередила всіх інших, які сьогодні будуть створюватися, що, наприклад, якщо через 10 років ми будемо споглядати розвиток Тячівської ОТГ, то буде дійсно зауважено і будемо бачити, що інші громади дуже важко будуть досягати. Тому сьогодні ми і пропонуємо всім чим скоріше об'єднатися, зробити те, що пропонує нам закон про добровільне об'єднання, і розпочати таку працю і такі напрями, які для людей, для громад стануть корисними. Громади, які тільки планують об'єднання, мають змогу на практиці побачити результати даної роботи. На території сільської ради є великий стадіон, ну як стадіон, поле з двома воротами. Ні інфраструктури там немає, нічого. У селі дуже хороша футбольна команда, яка займає призові місця в районі. І вже на даний момент ми виробляємо проєкт по влаштуванню стадіона. Сьогодні в Україні триває процес децентралізації. На даний момент в державі вже утворено 811 об'єднаних територіальних громад, які виникли внаслідок об'єднання 4196 рад. В Закарпатті ця тенденція значно повільніша. В області з 2015 року утворено тільки 6 громад. Успішна реалізація низки соціальних проєктів на їх території є доказом того, що варто рухатись в заданому напрямі задля добробуту своїх громадян. Обласний бюджет Закарпаття за перше півріччя перевиконано на майже 897 тисяч гривень. Місцеві бюджети області виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 105,3%. Лідери перевиконання – місто Ужгород, який отримав 23 мільйони гривень понад план, Тячівський район та Виноградівські райони. Також примножили районні бюджети Тячівська об'єднана територіальна громада та Рахівський район. Аутсайдерами виконання бюджетів по Закарпаттю є Баранинська ОТГ, Вільховецька, місто Берегово, місто Мукачево та Полянська ОТГ.
Одні громади проводять обговорення, інші – позачергові сесії, але в один голос всі кажуть, децентралізація на Закарпатті активізувалась, навіть багатостраждальний. Перспективний план обласна адміністрація вже подала на розгляд обласній раді. Але чи затвердять його з огляду на вибори до парламенту? Всі подробиці потенційних обласних об'єднаних територіальних громад, досвід об'єднаних, думки експертів та депутатів вже в сюжеті Тетяни Синько. 27 голосів за. Рішення прийнято. На позачерговій сесії Мукачівської міської ради депутати проголосували за створення міської ОТГ. Громаду разом з Мукачевом утворять села Павшино, Нове Давидково, Лавки, Шенбор і Нижній Коропець. Старостами будуть уже колишні сільські голови. Згідно закону, ми зараз перейшли, об'єдналися в об'єднану територіальну громаду, де є міський голова. Якби було об'єднання, тоді б було вибір всіх голів, які будуть, ну, ці старости всіх виборів. Ми зараз виконуємо обов'язки до виборів, виконуємо обов'язки старости. Після виборів, чи я, чи хто вже там буде наступний, буде називатися староста. Але цікаво те, що старости не матимуть повноваження розпоряджатися коштами. Об'єднані територіальні громади, це взагалі повинні бути кошти одні, але будуть спрямовані від дотації села, як субвенція для розвитку сільського населення, села, які будуть осідати в кошик і використовуватися тільки для села. Уже місто Мукачево не зможе розпоряджати тими коштами тільки для того села, скільки їм поступила субвенція. Депутати прийняли статус новоствореної міської ОТГ, але запевняють, для ознайомлення документ отримали тільки ввечері напередодні сесії. Статут – це, ну, що ви розуміли, це дуже ґрунтовний документ. Фактично він є один з найважливіших документів для міста. Це конституція міста. І тому я думаю, що не можна було вивчити за один вечір ці всі норми, які передбачаються в статуті, і підготувати якісь пропозиції, чи зміни, чи доповнення. У 15-му, 16-му, 17-му році можна було отримати для розвитку територіальної громади непогані кошти. Це... Якщо б об'єдналися син Поляна із Синевиром, у 16-17 році можна було отримати до 7-8 мільйонів гривень. Тоді громади між собою не домовилися. Проблемою стало, яке село буде адміністративним центром. Чи Колочава – найбільше село, чи Синевір, яке фактично є центром потенційної громади. Тиждень тому мешканці знову збиралися, щоб обговорити приєднання до Синевира сіл. Заверхня Кичера Синевирської сільської ради, сіл Синевирська Поляна, Береги, Загорб, Свобода Синевирсько-Полянської сільської ради. Більшість проголосували за. Це не є референдум, який має норму прямої дії. Тобто, виходячи на сьогоднішній день, ми розуміємо, ситуація така. Синевир за те, щоб створювати ОТГ, але з центром у Синевир, у селі Синевир. І хто до нього війде, ну, тобто, хто захоче, той нехай входить. Всі горді, незалежні і без статусу ОТГ. І тільки подальші сесії сільських рад будуть вирішувати, чи об'єднуватися із Синевиром, або Синевир і Синевирська Поляна приєднаються до Колочави. За словами Андрія Шакети, люди не можуть домовитись, бо не мають достатньо інформації про можливості ОТГ, і сільські голови цілком ймовірно не зацікавлені створювати громади. Немає гарантії, що вони залишаться на керівній посаді. В ОТГ треба файного газду, бо це ОТГ – це не просто якісь додаткові гроші. Це можливості, якими ти можеш скористатися, а можеш не скористатися. Це можливість забрати ряд посередників між державою, тобто, наприклад, Кабінетом міністрів, і освітою на місці, медициною на місці, інфраструктурою. Позитивні зміни після об'єднання показали своїм прикладом Полянська ОТГ, Вільховецька, Перечинська та Баранинська. Чи не в кожній громаді побудували нові дороги, відремонтували амбулаторії, школи та садочки? Зараз навіть із міста просяться в наш садочок. До прикладу, в Тячівській ОТГ взялися споруджувати спортивні майданчики. З великих об'єктів це є наша спортивна арена. Не боюся сказати, це є гордість громади, невеличка, але об'єкт, який ми можемо комусь показати, об'єкт, який слугує різним верствам і категоріям населення. А поки вже створені ОТГ планують, куди направити кошти, тривають перемовини щодо створення Рахівської міської громади, Чинадіївської та Усть-Чорнянської селищних. Незабаром відбудеться обговорення про об'єднання Хуської міської ОТГ. Крім того, наприкінці червня закінчився четвертий етап створення ЦНАПів. В області подали 8 заявок, а загалом по Україні – 179. Це ще один крок до покращення надання адмінпослуг громадянам. Має бути відібрано десь 150, тобто є велика ймовірність, що ці 8 можуть бути в повному складі. Попри теперішні успіхи, за словами Олега Лукші, область втратила мільйони гривень. Зокрема, потенційні ОТГ не отримали землі сільськогосподарського призначення, що знаходяться поза населеними пунктами. Як приклад, землі сільськогосподарського призначення на Боржавських полонинах. Вони мали відійти, відповідно, Пилипецькій сільській раді, Воловецькій селищній раді,
з селищним радам Свалявського району. І я вас запевняю, при такій ситуації відповідно проект, такий скандальний проект вітроелектростанції був би просто неможливий. Що вже казати про перспективний план, якого не було більше 3 років. І от нарешті обласна адміністрація подала документ до облради. У проєкті йдеться про створення 50 ОТГ з урахуванням уже існуючих. За словами Михайла Рівіса, у депутатських групах тривають консультації, тож уже найближчу сесію це питання можуть розглянути. Завдання саме перспективного плану об'єднання громад – це те, щоб ми врахували всі можливості і зробили повністю всю територію Закарпаття, покрили спроможними громадами. Розуміння того, що приймати перспективний план у депутатського корпусу є. Якщо врахувати, як всі метушаться довкола парламентських виборів, то процес може затягнутися до вересня. Мають поквапитися і громади. Щоб об'єднатися, є 3 місяці. На кінець жовтня призначено вибори вже до об'єднаних громад. В іншому випадку можуть залишитись поза бюджетним планом наступного року. Якщо питання об'єднання не буде вирішено до кінця 2019-го, з березня процес може відбутися по методиці Кабміну. Попередили нас те, щоб ми не дробили і не робили дуже малих громад, оскільки Кабінет міністрів не буде пропускати неспроможні громади. Коли ми будемо говорити про те, що воно не враховує специфіку Закарпаття, то нам будуть говорити, чому 4 роки нічого не робили. І в продовження теми дивіться далі. А зараз трохи цифр, про які нам стало відомо з достовірних джерел. Наразі на рахунках в області лежить 320 мільйонів на будівництво амбулаторії, освоєння нульове. Місцеві голови райдержадміністрації не освоїли і 49 мільйонів для будівництва внутрішніх вбиралень в школах. Кошти не освоєні за 1,5 року. А Закарпатська область по будівництву внутрішніх вбиралень остання в країні. Про це відкрито заявляла і міністр освіти. То виходить, що старі голови райдержадміністрації просто саботували роботу? Висновок напрошується один. Потрібно якнайшвидше ліквідовувати райдержадміністрації та створювати об'єднані громади. Яскравий приклад – Тячівська та Вільховецька ОТГ, які за рівнем розвитку інфраструктури та комфорту не поступаються європейським містечкам. Ну а чим наразі займаються старі голови райдержадміністрації? Все правильно, кожен собі підтримує потрібного кандидата на виборах до Верховної Ради. То й питання, чи не тому, що потім було кому замовити за них слово. Наразі триває реконструкція освітніх закладів на Хущині. Тут іде повним ходом підготовка до нового навчального року. Що вже відновили, як тривають роботи, дивіться далі. Взагалі, останні 2 роки, я би так сказав, команда наша на чолі з Валерією Валерійовичем Лунченком і Мирославом Золотоновичем Білецьким інтенсивно почали, скажімо так, лобіювати інтереси Хущини і вливати фінансовий ресурс державного бюджету на розбудову і перетворення інфраструктурної сфери. Зокрема, це стосується в тому числі і освітньої галузі. Назарій Павлій розповідає, у минулому році для того, аби з'ясувати, в якому стані знаходяться освітні заклади району, була ініційована акція «Освітній сад – майбутнє України». Тоді вдалося відвідати чимало навчальних закладів та зрозуміти, що ті умови, в яких навчаються діти району, неприпустимі. Власне, одним із таких найбільш кричущих моментів, на який всі звернули увагу, це відсутність належних санітарно-гігієнічних умов у плані внутрішніх вбиралень у школах. Зокрема, якщо говорити цифрами, то із 40 шкіл на сьогоднішній день у нас належними вбиральнями облаштовані тільки 10. Тобто бачимо, що 75% не забезпечені повністю належними умовами, і десь от в тому плані була в тому числі поставлена командою першочергово така задача з тим, щоб усунути ці проблеми. Проєктів по розбудові внутрішніх вбиралень в цьому році реалізовують 9. Це, зокрема, і школа Стеблівка, у якій ми на сьогоднішній день з вами перебуваємо. Крім того, Велятино, крім того, Олександрівка, Бороняво, Кошелево, Липецька Поляна, Липовець, Яблунівка і 9-та Стеблівка. Вже 1 вересня дітлахи Стеблівської ЗОШ матимуть змогу користуватися внутрішніми вбиральнями. Наразі тут повним ходом йдуть ремонтні роботи. Така проблема, яка вже дуже-дуже треба нам її було вирішити, це вбиральня, вона була на дворі, вона була в дуже страшному стані. Так, нам було дуже неприємно, боляче неприємно, що наші дітки повинні так достатньо, така і відстань досить велика до неї. Так, зима, холод, сніг, то все треба, дощ. То що треба було діткам долати. Власне, облаштували більш-менш нормально, зробили каналізування і що з 1 вересня вже повною мірою буде функціонувати, підготуємося до навчального процесу.
Матимуть дітлахи школи і нову їдальню. Її вже намагались привести до ладу, та коштів не вистачило. У 2011 році було зроблено ремонт одного приміщення, зали, фактично, де діти обідали. А кухня, то все таке старе обладнання, дуже. Облаштовані всі приміщення в відповідності до санітарних послуг, закуплено необхідне обладнання з тим, щоб забезпечити належне гаряче харчування для наших дітей. Крім цього, охоплено широкий спектр проєктів, у тому числі по освітній галузі, які от реалізація яких проходить на сьогоднішній день. Заміна вікон і дверей на енергозберігаючі, того, що от, якби ви от бачили буквально місяць, кілька місяців тому стан вікон у цій школі, ну, напевно, жахнулибися. Вікна заміняли ще ті, точніше, не заміняли, а проставляли ще у ході будівництва цієї школи у період Радянського Союзу, і вони потребували негайного вирішення. Сьогодні, коли в школі повністю замінено вікна та частково двері, навіть школа почала виглядати інакше. Що вже казати про практичне їх призначення. Так вдасться у майбутньому значно скоротити витрати на опалення. Також встановили навчальному закладі відеоспостереження та нове освітлення. Окрім цього, реалізовують у районі і проекти в медичній галузі. Якщо говорити про охорону здоров'я, то дві амбулаторії, які на сьогоднішній день у нас перебувають у такому дуже критичному стані, от на днях маємо розпочати так само їхній капітальний ремонт. Це село Кошелево і село Данилово. І крім того, маємо от буквально найближчим часом визначити переможців по двом об'єктам будівництва нових амбулаторій із самого початку у селі Нижній Бистрий і Березово. Що стосується спортивного розвитку у Хуському районі, то Назарій Павлій каже, ця сфера охоплена також досить потужно. Зокрема, найближчим часом відбудеться відкриття спортивних майданчиків у селі Велятино, оновлення спортивного майданчика у селі Рокосово, у селі Нижнє селище, завершуються роботи по облаштуванню спортивного поля у селі Липовець і на старті наступного тижня буквально маємо розпочати будівництво міні-поля у селі Копашново. Чоловік каже, що особливу увагу приділяють найбільш болючому питанню в краї – це дороги. Їх, додає, ремонтувати сьогодні легше, аніж, до прикладу, у 2017 році. Бо додаткові кошти сьогодні надходять із Дорожнього фонду України. Загалом фінансування проводиться в основному за рахунок коштів державного бюджету. Так звані постанови уряду Кабінету міністрів України на соціально-економічний розвиток територій. І якщо говорити от конкретно про наш район, то і в минулому, і в цьому році ми отримали десятки мільйонів гривень на розвиток нашої інфраструктури. Це спільна командна робота, знову ж таки, Мирослав Білецький, Валерій Лунченко. Отже, робота триває. Сьогодні про Закарпаття. Неймовірна тенець, звідані стежки Карпат, книга, з якою не заблукаєш. 80 маршрутів горами детально описав ужгородець Олег Ямало. Уготував їх до видання, однак, коли книга вже була на завершальному етапі, автор раптово помер. Завершила його роботу дружина Світлана. Щоб презентувати книгу та пройти стежками, якими ходив колись Олег Ямало, приїхала його дружина Світлана на Закарпаття, яку згадку вона залишила по собі. Дивіться далі. Тут, в Карпатських горах, Олег Ямало почував себе як удома. Тисячі кілометрів він проходив гірськими стежками і, як результат, дві видані книги з детально розписаними маршрутами. Щоправда, дописати другу та привезти її на свою малу батьківщину сам вже не встиг. Зробила це його дружина Світлана. Зараз ми знаходимося на одному з маршрутів Олега. Він маркований маркою Е5. Це частина маршруту, підйом на гору Гимба. Ми біля її підніжжя знаходимося. Далі маршрут веде на Великий Верх, який знаходиться перед нами. І далі він веде через гору Стій і спускається у Вовчий, до залізнодорожної станції. 40 хвилин підйому до вершини Гимби, 40 хвилин, ну, максимум годину до Великого Верху і далі по хребту можна рухатися. Приїхала на Закарпаття Світлана Ямалова не лише, щоб презентувати видання, а й для того, щоб пройти тими стежками, якими колись ходив Олег. Кожний рік приїжджав, прилітав
де би ми не знаходилися в той час. Чи в Орегоні, чи в Юті, чи на Гаваях, або взагалі в інших країнах, Новій Зеландії, Австралії, Азії. Він завжди в квітні приїжджав в Карпати сюди, де його очікували друзі і вже все чекали на наступні подорожі. Ці гори Олег Ямалов обходив вздовж і поперек. Хоч останні роки проживав у Сполучених Штатах, а мандрував по цілому світу, щовесни повертався у Карпати, його улюблене місце на землі. Вони готувалися до маршрутів. Не так, хочемо залізти на таку гору, як зазвичай роблять неосвічені. Вивчали характер гори, вивчали, як куди можна доїхати, як з неї можна спуститися, куди можна спускатися, якщо якийсь нещасний випадок, чи там погода помішала. До цього всього готувалися. Зазвичай всю цю роботу проробляв Олег. У нього такий був склад характеру, що він, що стосувалося гір, він ніколи не робив кроків, до яких не був готовий. Мандрувати Олег обожнював, розповідає його дружина. Він хотів, щоб Карпатами мандрували і інші. А головне – мандрували безпечно. Саме тому Олег і вирішив розробити для туристів маршрути з відповідними мапами та точками координат. А ідею це зробити підкинув чоловік доньки. Вони один раз сиділи і в шале під горою Маунт-Худ, роздивлялися путівники, багато путівників і карти. Вони планували свій наступний похід. І от Олег так роздивлявся всі карти, вони планували, робили записи, вишукували додаткову інформацію. І в якийсь момент Олег зауважив, це Ник згадує, Олег зауважив, на жаль, нема таких подробних, таких докладних, гарних путівників в Україні, в Карпатах, нічого нема. А Ник, згадує, подивився на нього і каже, папа, why won't you write such a book? Папа, а чому би тобі не написати таку книгу? Це так зародилася ідея. А потім він вже приїжджав сюди, в Карпати, кожного року на протязі 15 років. Перша книга, в якій були детально описані 32 маршрути, побачила світ ще у 2004-му. Та на досягнутому Олег зупинятися не збирався. До другої книги повинні були увійти вже 80 маршрутів. Використовував також існуючі на той момент програмні засоби, які дозволяли сканувати карти, прив'язувати їх до певних світокоординат, на них проєктувати маршрути, відстані, записувати точки і, власне, цей трек загружати в GPS-навігатор і з ним далі йти по маршруту. Описаний маршрут з відстанями від точки до точки, від вершини до місця, де можна розташувати лагер, до роздоріж. Ці всі GPS-координати – це є велика допомога туристу, який, не дай Бог, може попасти в якусь халепу. Стежка вправо записав, стежка спочатку підйому записав, місце для відпочинку записав, наявне маркування, кольорове маркування маршруту записав. І всі ці речі ми записували. Мало того, GPS записує не тільки GPS-координати, по ньому можна визначити і азимут руху. Кожним маршрутом Олег зі своїми однодумцями пройшовся мінімум двічі, а вже згодом не спав ночами, а писав, деталізував, розробляв. Вночі сидів і розробляв тоді на комп'ютері, складав карти, вишукував. Дуже велика специфічна робота, дуже така тонка робота. Але він був дуже детальна людина. Не перфекціоніст, але дуже детальний. Його перша освіта була ядерна фізика, друга – економіст. Оце було його хобі. І от він працює і скаже, о, ще один маршрут зробив. Ну, тоді знову у нас свої справи, родина, свої питання. Проходив час, і знову квітень наступав, і знову він вже, як ті птахи, повертаються до рідних місць, і так йому хотілося вже до Карпати. Перш ніж вирушити в гори, Олег з друзями готувався дуже ретельно. Усі правила безпеки виконувались чітко, а тому жодних непередбачуваних ситуацій з ними в горах не траплялось. Сезон починався з того, що Олег приїжджав, ми зустрічалися з ним в Ужгороді і планували весь сезон, куди і як ходити, які маршрути. Планували для початку легенькі одноденні маршрути, для того, щоб можна було вибрати, яке спорядження, як воно працює, який наш фізичний стан.
Так, в кімнаті все розкладали, всі палатки розкладали, всі ці речі перевіряли, потім ділили, це той несе, це другий несе. Було велике правило, завжди маєш перевірити все, спальник, палатку розібрав, зібрав, перевірити взуття, перевірити наплічник, перевірити електроніку, той же самий GPS, як він працює. Мандруючи горами, Олег з друзями ніколи не палив вогнища, щоб не нашкодити рослинності. З собою вони завжди мали газові пальники. Своїм прикладом, своєю поведінкою, навіть серед нас, він нікого не вчив, він нікому не розказував, він просто робив. Так, як треба робити. Був такий випадок на Несамовитому. Дорослі люди, батьки з дітьми відпочивали, полишали багато бутилок ПВХ з-під мінеральної води, там, чи такої звичайної води. Олег підійшов, сказав, що якщо вам тяжко понести, не проблеми, зберіть, я понесу. Їм стало ганьба, і вони забрали акуратненько. Причому батько пішов, зрозумів, що вони неправильно поступили, зробив. Ото він своїм прикладом показував. Олег хотів бачити Карпати чистими і сам робив все для того, щоб вони такими і залишались. Особливо його обурювало, коли він бачив річки або потоки гірські, і там було стільки пластику, стільки пляшок, а інколи взагалі навіть якась домашня техніка, холодильники, все викинути. І це особливо було прикро, тому що поряд були набудовані гарні будинки. І оце дуже було прикро. Він говорив про те, що треба було би організувати людей, щоб збирали це. Але перший крок – це освіта людей, це говорити, що так, як треба себе поводити в горах. Про те, як потрібно зберігати цю природу, Карпат особливо зараз, тому що Карпати є одним із 200 глобальних місць в світі, які потребують негайного захисту, негайного очищення. Збереження чистоти довкілля та безпека під час подорожей в гори – основні принципи, якими жив Олег, якими він хотів ділитися з іншими. Та раптово його не стало. Завершувати книгу «Стежками Карпат» довелось вже дружині Олега. Повертатись до книги було важко, розповідає Світлана Ямалова, та вона знайшла в собі сили довести цю справу до кінця. Я вже почала шукати найкращі путівники, брала за зразки самі сучасні швейцарські по Альпах путівники, американські, з Нової Зеландії дивилася, австрійські. І також, звичайно, дивилася на оформлення як обкладинки, так і самих текстів. А далі робота з перекладачами, дизайнерами, відбір фотографій, пошук видавництва. І нарешті колосальний об'єм роботи був завершений. Я вже хотіла, оскільки почала більше цікавитися тим, зрозуміти сама і подивитися з точки зору тих, хто не ходив в гори, як вони будуть розуміти. Я хотіла зробити таку книгу, щоб вона була зрозуміла для всіх, і для тих, хто тільки починає, і для тих, хто вже дуже досвідчений турист. Презентували книгу в Києві, а згодом і в Ужгороді, в місті, де Олега і поховали. Та друзі завжди пам'ятають і пам'ятатимуть добрі справи та вчинки Олега, його любов до природи та відкрите щире серце. Ми підкляли вершини, вечором на привалах відпочивали. Я своєю мелодією пробував розвеселити товаришів. Хай Олег почує мене там, високо в небі, хай це після туди долину до нього. Книга вийшла українською та англійською мовами. І вже зараз мандрівники усвідомлюють її цінність. От буде великий верх, от під гимбою водопад. Так. І далі, якби ви йшли від водопада, от він є промаркований. Ну, я думаю, якби я йшов сам і вона не знала маршруту, то книжка була б дуже корисна. Ці гори назавжди залишились в пам'яті Олега Ямалова. Так само частинку своєї душі залишив тут назавжди і сам Олег. Дуже-дуже чудово. Мені так хотілося перед своїм від'їздом додому, так хотілося подивитися зверху на гори, по яким Олег стільки ходив. І я тепер зрозуміла ще більше, чому він так любив ці гори. Тим часом гори продовжують вабити вандрівників. Вони вселяють в душі тих, хто за ними споглядає, вселенський спокій, любов та гармонію.
ж Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, тримайтесь.